ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 12 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як конструктор літаків Ігор Сікорський та фольклорист Андрій Конощенко. Саме цього дня, 1612 року, козаки та польські загони захопили Москву. 1727 року на Генеральній Раді у Глухові Данила Апостола обрано гетьманом Лівобережної України. 1863 року утворено Міжнародний Червоний Хрест. 1947 року в Західній Україні розпочалася найбільша у повоєнні роки депортація українців, а до місцевих виборів в Україні залишається 13 днів. Післязавтра у державі вихідний. Україна відзначить День захисника, День українського козацтва і свято Покрови Пресвятої Богородиці. Однак обласне телебачення вже сьогодні розпочинає телевізійний тиждень героїв, привертаючи у своїх передачах увагу до захисників України. Епіграфом нашого нового проєкту є стаття 65 Конституції України, де чітко сказано: захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язковим громадян України. Що ви хотіли побажати нашим захисникам? Ну, крепкого здоров'я, перше, щоб кулі їх минали, щоб все було якнайкраще, щоб держава про них не забувала, піклувалася, відповідно забезпечила, щоб вони могли належним чином виконувати свій обов'язок священний. Ну, і всі ми їх любимо, поважаємо і, відповідно, сподіваємося, що всі вони будуть живі, здорові, і ми переможемо. Слава Україні! Я би їм побажала би крепкого здоров'я, бодрості, мудрості, і щоб вони вернулись і жили мирною життю, і виховували своїх дітей, жили сім'ями в нашій свободній, і без війни, без всяких АТО, і ростили своїх дітей, жили сім'ями. Строили дома и жили мирной жизнью. Вот это я им желаю. И крепкого, самого главного, крепкого здоровья. И чтобы это все прекратилось уже. Благодарю. Загалом День захисника, який вперше відзначається в Україні в цьому році, я бажаю наснаги, мужності, сили, терпіння. Нещодавно ми відзначали свято віри, надії і кохання. От я дуже всім серцем бажаю, щоб була віра, надія на краще, щоб всі надії здійснилися, щоб і справді в кожного в серці панувало кохання, бо кохання зігріває, допомагає жити. Зі святом! Про інші вагомі події в Україні і світі коротко. Вчора у світі відзначили Міжнародний день дівчат і Всесвітній день яйця. А в Україні – День художника і День працівників санітарно-епідеміологічної служби. Нобелівську премію миру присуджено представникам Тунісу. Росія мобілізує у свою діючу армію тисячу жителів Криму. На виборах президента Білорусі переміг чинний глава держави Олександр Лукашенко. Лауреат Нобелівської премії з літератури білоруська Світлана Алексієвич закликала міжнародну спільноту не відміняти економічних санкцій проти білоруського президента Олександра Лукашенка. Українка Ольга Балтажі стала чемпіонкою світу із стокліткових шашок, перемігши у фіналі росіянку. На фронтовому Донбасі утримується відносне затишшя, однак бойовики час від часу провокують наших воїнів і відкривають вогонь. Тим часом Житомирщина продовжує підтримувати учасників АТО. Розлогіше у репортажі Оксани Ковальчук. Наскільки дієвим є центр допомоги учасникам антитерористичної операції та їх сім'ям, вже знає Андрій Гень. Він звернувся у 101-й кабінет облдержадміністрації з питання лікування зубів та зубопротезування і дізнався, що все можна зробити якісно і безоплатно у комунальному стоматологічному підприємстві. Я потребував протезування зубів. Мене направили на 1 травня, і там пройшов лікування і протезування. Там добре до мене відносились. Андрій Гень був приємно вражений високим рівнем стоматологічних послуг на сучасному обладнанні, найновішими безболісними методами зубопротезування за німецькими технологіями. На сьогодні такими послугами у підприємстві «Стомакс» вже скористалось 84 учасника АТО. Нині допомога надається ще 19 військовослужбовцям. У нас створена відповідна профільна комісія згідно наказу обласного управління охорони здоров'я.
І ми надаємо допомогу безкоштовно, без черги всім учасникам АТО, а також сім'ям загиблих учасників АТО. Ну, в своїй діяльності ми використовуємо сучасні технології, тобто то, що замовляє учасник АТО, наш пацієнт, і відповідно пропонує лікар, значить, ми використовуємо різні конструкції зубних протезів, від самих простих до самих складних. Учасники бойових дій на сході країни можуть абсолютно безоплатно користуватися не лише стоматологічними послугами. У центрі допомоги їм нададуть підтримку за різними напрямками. Це і працевлаштування, це і медична реабілітація повністю. Туди в медичну реабілітацію можна і назвати і санаторно-дієтичні, і зубопротезування, і лікування, і психічна допомога, психологічна допомога. Це щодо медичного комплексу. Звертаються навіть і транспортування самих учасників АТО. Матеріальна допомога всім, як і сім'ям мобілізованим, як і сім'ям загиблим, як і самим учасникам АТО. Тож учаснику антитерористичної операції не потрібно стояти у чергах по різних установах. Варто лише подати необхідний пакет документів, а працівники центру проконтролюють весь хід справи до її повного вирішення. До місцевих виборів залишається 13 днів, отож агітаційна робота партій та кандидатів сягнула апогею. Житомир та інші населені пункти буквально переповнені агітаційною продукцією. Діють десятки інформаційних наметів. Цими днями очікуємо приїзд у Житомир кількох партійних лідерів. 25 жовтня в Україні місцеві вибори. Вони пройдуть за новим законом. І від того, кого ми оберемо на місцях – депутатами, старостами і головами – прямо залежатиме ситуація на Житомирщині і в державі. Оберімо ж по-справжньому авторитетних, порядних і незаплямованих людей – патріотів України, за яких нам, виборцям, не буде соромно. І ще про вагомі події у нашому краї коротко. У резонансному ДТП на Житомирщині в суботу загинули шестеро молодих людей. Житель Бердичева скоїв суїцид, виплигнувши з 5-го поверху лікарні. Сьогодні ж в обласному Муздрамтеатрі концерт на честь Дня захисника України. Головне ж офіційне дійство з цього приводу в театрі відбудеться післязавтра. 170 учасників АТО подали документи на безоплатне користування комунальними послугами. Коростень провів літературно-мистецьке свято просто на Покрову. Новоград-Волинський запрошує наступної суботи на концерт «Я до мами птахом прилину». Ще раз нагадаю цитату цього тижня. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Стаття 65 Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, які всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.